Сьогодні я купив пиріжок з вишнею. 75 грамів. Торгова марка Рома. Зроблено в Україні. Пиріжок коштує близько 14 гривень. Це десь близько 35 центів. Вишневий наповнювач 40%. Цукор вишня свіжа або швидко заморожена 26%. Ну що ж, будемо використовувати за призначенням, тобі ж їсти. Борошно пшеничне вищого гатунку. Да. Так, зроблено в Україні фірма Рома.